У Кропивницькому о 9 ранку військовослужбовець стрілецького батальйону Національної гвардії України символічно б'є в дзвіницю. Її створили з відстріляних гільз, так згадали загиблих військових в російсько-українській війні. 29 серпня в Україні вшановують пам'ять захисників і захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. На площі Героїв Майдану встановили меморіал «Дзвони пам'яті». Символічну інсталяцію виготовили у Кропхабі. Біля неї зібрались чиновники, військові, волонтери, члени родин загиблих захисників. Згодом на арку присутні пов'язали жовто-блакитні стрічки з іменами загиблих воїнів. Також на Алеї Слави меморіального комплексу «Фортечні вали» представники духовенства відслужили панихиду за героями України. Під час церемонії рідним захисників передали державні нагороди. Галина Бузуляк, мати загиблого спецпризначенця Анатолія Бузуляка, який загинув в АТО у 14-му році на Донеччині. Жінка зі сльозами на очах все ж знаходить сили пов'язати стрічки пам'яті з прізвищами полеглих воїнів на меморіалі із дзвоном. Мій син Тоша, який загинув ще в 2014 році, загинув із групою капітана Сергія Петровича Лисенка під Сніжним, коли шукали збитого пілота. Кожна людина живе своїм життям, але українці повинні довго, а все життя пам'ятати, з покоління в покоління передавати ім'я загиблих, тому що ми живемо тільки завдяки їм. Жителі Олександрії доєднались до вшанування героїв на військовому кладовищі, де хвилиною мовчання згадали загиблих у російсько-українській війні. Саме на цьому місці вічний спокій знайшли більшість олександрійців, які загинули за Україну з 2014 року. Серед похованих і Гордій Кіктенко, життя якого рівно 9 років тому забрав Іловайський котел. Покоїться на цвинтарі визволителі Київщини, Херсонщини і Харківщини, оборонці Донеччини і Луганщини. Ті, хто до останнього боронив Бахмут і брав участь у контрнаступі біля Запоріжжя, а також нацгвардійці, що загинули під час ракетного удару по Олександрійському аеродрому. В 19-му році президентом України було започатковано цей день вшанування пам'яті захисників і захисниць. І символічним став цей соняшник, який у нас на нашому серці. Тому що в цей день, по офіційним тільки даним, 366 військовослужбовців нашої України загинуло в Іловайському котлі. І як ми всі зрозуміли, це був тільки початок. Наші хлопці зараз пишуть історію. Історію України починається з 2014 року. Це наша незалежність, наше майбутнє нашої країни. І тому вони віддали своє саме дороге – життя. Але про них повинні всі пам'ятати завжди. Я розумію, що так і буде. Нагадаємо, День пам'яті захисників встановили указом президента від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військових і добровольців, які віддали життя за батьківщину. Та нагадування про одну із жахливих подій війни на Донбасі – кровопролитні бої за Іловайськ. Символом цього дня стала квітка соняха, бо смертельний для наших військових зелений коридор пролягав крізь поля із соняшником.